Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення слів. На минулому уроці ми познайомилися з поняттями «однина» і «множина» і навчилися розрізняти їх. А сьогодні я розкажу вам про слова, які завжди вживаються тільки в множині, хоча часто називають один предмет. Ось, наприклад, слово «ножиці». Ми можемо замінити його словом «вони». Бачимо характерне для множини закінчення і розуміємо, що це слово вжите у формі множини. Але подивіться. Ножиці – одні. І ножиці, яких багато – це одне й те саме слово. І воно завжди у множині. Давайте я покажу вам ще кілька подібних слів. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Ось санчата. Одні санчата чи кілька санчат все одно називаються словом у формі множини. А це граблі. Ми можемо замінити цю назву словом «вони». І є характерне закінчення. Отже, це множина. Ми не можемо назвати один такий інструмент «грабль». Слова «грабля» також не існує. Отже, що багато граблів, що одні граблі. В будь-якому випадку це слово вживається у множині. А ось шорти. Коли вони одні, це шорти. І коли їх багато, це також шорти. В обох випадках це множина. А це ваги. Ми можемо назвати цей прилад ваг. Ні, немає такого слова. Прилад для зважування називається ваги. І це слово завжди вживається у множині. Ось окуляри. І один предмет – окуляри. І багато їх – також окуляри. У всіх випадках це множина. Одна з найдавніших ігор у світі – це шахи. Назва гри завжди вживається у множині. І так – це шахи. І ось так – це також шахи. А це знаряддя праці називається вила. Вила – вони. Один інструмент ми не можемо назвати вило чи вил. І один інструмент – вила. І багато їх – також вила. Ось і все на сьогодні, друзі! Сподіваюся, урок був цікавий для вас. Спробуйте самотужки пошукати подібні слова і попросіть допомоги у дорослих. А я чекатиму вас на наступному уроці.
До нових зустрічей!